Через погодні умови сталася біда в Запорізькому районі. Зайнявся дах будинку на території приватного домоволодіння. До приїзду рятувальників вогонь встиг розповсюдитися на понад 100 квадратних метрів. Про ліквідацію займання та його причини розповість протипожежна Маргарита Безбородова. Повідомлення про пожежу надійшло до служби порятунку приблизно о 14:30. Горів будинок у селі Сонячному. Рятувальники встановили, місцем займання був дах. Вогонь розповсюдився на 120 квадратних метрів. Загасити пожежу було не так легко через складну конструкцію даху. О 15:11 пожежа була локалізована, а о 16:00 повністю ліквідована. Пожежа ускладнювалася конструктивними особливостями будинку. Доводилося багато розбирати конструкції та проливати місця займання. Ймовірна причина пожежі – розряд блискавки. Постраждалих немає. Для гасіння пожежі залучили 6 одиниць техніки та 22 рятувальники. Вогнеборці попереджають про небезпеку блискавок. Під час грози не стійте на відкритій місцевості. Не ховайтеся під поодиноким деревом. Не можна перебувати також у воді або їхати на велосипеді чи мотоциклі. Швидкість притягує блискавку. Обов'язково вимкніть мобільний телефон. А щоб уникнути пожежі, подбайте, щоб ваш будинок був захищений блискавкозахистом.